Скло летіло на голови, а від смерті врятувала лише бетонна стіна. Жителі столиці оговтуються після нічних обстрілів росіян. Цієї ночі окупанти застосували ракети та безпілотники. Найбільше дісталося Києву. Люди розповідають, що скло летіло просто на голову. Це просто жах, що відбувається на цьому місці. І моя робота, і мої колеги, і мої друзі, родичі, вони постраждали, бо вони всі без вікон. Навіть травмовані, Червоний Хрест надавав їм допомогу, бо скло, уламки скла летіли просто на голови. У мене вилучила панель балкона, отака там, де вікна стоять, вона вилучила внутрі. Дякую Богу, що її зупинила бетонна стіна, бо прямо напроти неї стоїть диван, де сплять мої батьки. Також вікна, які були внутрі квартири, теж вилетіли, випали. У двох районах столиці уламки ракет наробили чимало біди. Внаслідок їх падіння на торговий центр «Ашан» загинуло два молодих охоронця. Чоловікам було по 26 та 36 років. Працівниця підприємства розповідає, що чула, як щось приземлилося на дах будівлі. Щось летіло, взорвалося, попало в кришу, сработало через дві місяці. Сигналізація. Коли піднялись туди, вже валялися осколки, кусок крила, чого ні. Подібних атак столиця не зазнавала з весни, повідомили у Київській військовій адміністрації. А от на території області уламки ракет пошкодили щонайменше 6 приватних будинків. Виникли пожежі. Троє людей зазнали поранень. Залишки російської ракети виявили і на території місцевого кладовища. Також росіяни ракетами атакували Одесу та Житомирщину. В останній пошкоджень зазнав об'єкт інфраструктури та залізниця. Через це деякі рейси «Укрзалізниці» курсують із запізненням. А от на Одещині обійшлося без влучань та руйнувань. 8 ракет знищили над морем. У повітряних силах розповіли, що загалом сили ППО за цю ніч знищили усі 28 крилатих ракет, якими РФ атакувала Україну, а також 15 і 16 ударних безпілотників.